Доброго дня, шановні. Оце такі перчики солила в баночки. Не солила, а з цукром і оцтом. А це син каже, хай в натурі будуть, потім зробимо такий мелену паприку. Ну, в хаті його тримати немає смислу. Ну, він не так буде сохнути. Ось, а тут зараз не гарячі дні. Ось повісила красоту таку. Поряд. Гарного настрою вам!